куда писать, кстати, с прошедшим днем почты тебя? Кому звонить, чтобы отменить выступление певицы Валерии в Лондоне? И заодно отменить в этой же стране въезд певца Йосифа Кобзона? Можно, конечно, попробовать написать письмо в королевскую канцелярию, но они письма рассматривают очень тщательно и очень долго. А концерт Валерии уже 21 октября, Вася. Ты, я вижу, следишь, да. Но есть, слава богу, смельчаки и активисты, причем не украинцы даже, которые не сдаются и добиваются справедливости, несмотря ни на что. Кто это, смельчаки или безумцы, а? Моторності та спритності співачки Валерії можна тільки позаздрити. От скрізь вона хоче встигнути і Володимиру Путіну прислужитись, і королеву Великобританії Елизабету ІІ своїм тембром голосу вразити. Забула, мабуть, народну мудрість про те, що не варто мостити м'яке місце одразу на два стільці. Якщо вже стала придворною кремлівською співачкою, нічого ото на захід задивлятись. Бо там якраз співачці вже готують теплий у лапках прийом. Причому хто? Російська діаспора! Не боїшся, Валерія, що тебе ж свої співвітчизники гнилими помідорами закидають? У нас там через якесь час образувалось движення «Говорите громче», яке я зараз возглавляю. Улітку прекрасній кремлівській трійці артистів Валерії, Кобзону та Газманову показав червону картку міністр закордонних справ Латвії. А тепер її може виписати і Великобританія. Дивіться тільки в «Шоуманії» ексклюзивне інтерв'ю з Андрієм Сидельниковим, який пообіцяв зірвати концерт своєї зіркової землячки за будь-яку ціну. Перший і найкращий квиток на концерт любої дружиноньки Йосип Пригожин надіслав королеві Єлизаветі ІІ. Але та по-королевському мовчить. Може, саме вивчає репертуар Валерії? До концерту, що має відбутися 21 жовтня у Royal Albert Hall, російська співачка йшла, мабуть, не один рік. Якщо не сказати все життя. Тільки на його рекламу кілька сотень тисяч доларів викинули, заклеїли афішами мало не весь Лондон. Навіть місцеве таксі не пожаліли. Схоже, збиралися зірвати чималий куш на добрих і багатих англійцях. Бо ж середня вартість квитка на наші гроші близько 3000 гривень, а можна і за 5000 купити. Золотий концерт виходить? У вас совість є? Мадонна у світовому турне дешевше брала – від 550 гривень за квиток. Хоча хвилиночку. За цю суму перед публікою, окрім Валерії, має виступити славетна компанія. І Стас П'єха, і Валерій Меландзе, та головне – Йосип Кобзон. До речі, наш Олег Скрипка від честі заспівати з Валерією відмовився. Нас чому заінтересував Кобзон і Валерія? Только потому, что, в общем-то, они выступили с жесткой позицией одобрения аннексии Крыма. Они поддерживают вот эту агрессивную политику и агрессию России против Украины. Уявляєте, і це нам каже російський патріот. Приємно чути. Запевняє, що можна любити свою землю, проте ненавидіти режим, від якого він і сам 7 років тому утік аж на Туманний Альбіон. Слідом за своїм другом, опальним політиком Борисом Березовським. Я в своє время сотрудничал с Борисом Аврамовичем. Мы были в одной партии, Либеральная Россия. И мы с ребятами организовали молодежное движение «Пора», как раз после украинских событий, после первой украинской революции. Оце сміливець. Таких у Росії, як відомо, довго не терплять. Довелося Сидельникову ноги в руки і тікати. Я приїхав сюди, попросив політичне убежище, і, в общем-то, через 5 місяців мені воно було предоставлено. Непоганий спосіб змінити прописку. Тепер Андрій Сидельников уже по всій Британії влаштовує акції та пікети проти прибічників режиму Путіна. Щодо приїзду Валерії, активіст склав чималу петицію, під якою у режимі онлайн ставлять підписи усі невдоволені. А далі? Дальніші дії – це ми відправили, по почті відправили письма в правительство і збираємося лично віднести це письмо в резиденцію прем'єр-міністра Великобританії Девіда Кемерона. У своєму зверненні активісти просять заборонити в'їзд конкретно Кобзону та Валерії. Усі інші нехай виступають, якщо касу зберуть. Поки що з-поміж 5000 місць Альберт-холу квитків продано на кілька сотень. Підтримала Валерію у такій халепі з опитаних нами зірок лише Лада Денс. Сравніть поклонників і ринок взагалі нашої країни і Лондона. Ну, подумай, що не буде Лондона. Я думаю, що Валерія від цього хуже не буде. Тому що, думаю, що в основному всі поклонники – це тут.
А ось Сергій Пенкін, уявляєте, і сам не проти підпис поставити під петицію. Славуйся, Валерія, для мене не существує. Певіця, яка колег грязі обливає, це не певіця. А у Наталі Корольової, як завжди, тільки одне в голові. Ну, непонятна ситуація. Може бути, у нього є якісь скриті мотиви, хто знає. Може бути, він в юності познайомився десь з Лєрою, а вона йому не оказала должного внимання. Сама ж Валерія, а точніше її права і ліва рука, а також ноги та голова Йосип Пригожин, не здається. Навпаки, схопився за клавіатуру і активно строчить гнівні коментарі про Сидельникова. Ну і, звісно, підключає адвокатів. Звісно, можуть і відмінити концерт, анулювати візу, там, і зробити все, що угодно. Це, звісно, буде неправильно. Але ми з Йосифом обговорюємо цю ситуацію. Безусловно, якщо будуть якісь незаконні дії, я з удовольствием підключусь. Валерія, може, і живе по закону, а от дотримання моральних принципів геть не переймається. Люди внутри Росії говорять, що Запад – це плохо, западні цінності нам не нужны, у нас свій путь розвитку, а приїжджає сюди і, в общем-то, как-то, ну, наверное, двуличием. Та й то правда, чого співачка, яка усім серцем любить Росію і президента, усе літо сидить на озерах Швейцарії? Головний ЄСАУЛ Кремля Олег Газманов також собі квартирку у Латвії прикупив. Йосип Кобзон сам хоч і в Москві, але доньку із Росії відрядив у ту ж Великобританію. Цікаво, і що їх так вабить у гнилий Захід та в Америку? Але якщо так триватиме і далі, здається, незабаром ця славетна придворна трійця сидітиме вдома і збиратиме повні зали тільки у Кремлі.